Олеся – мати 11-річного хлопчика, який має інвалідність. Вже 3 роки її син відвідує реабілітаційний центр «Мальва». Займається там щодня. А нещодавно жінка дізналася новину, яка її шокувала. Заклад планують закрити. Нам просто не буде куди ходити. Аналога цього центру в місті немає. Взагалі немає. Да. Тобто ці діти залишаться в сидіти вдома. Як зі сторони батьків, якщо подивитись на ситуацію очима батьків, то це виглядає як утискання прав дітей з інвалідністю. З Олесею згодна і Людмила. Каже, її 8-річній дитині подобається відвідувати цей центр. Для нас критично важливе відвідування такого центру. Після нього дитина отримує розвиток. Розумієте, шанс на розвиток. Нехай невеликий, нехай там вона не стане президентом і все таке інше, але це соціальна сфера. У центрі допомагають людям з інвалідністю віком до 35 років. Тут вони грають, розвиваються та навчаються буденних справ, наприклад, складати речі. Сюди приводить свою 33-річну доньку і Олена. Жінка впевнена, якщо центр закриють, інші заклади надати допомогу дівчині не зможуть. Сюди попали, вона хотіла займатися зі всіми спеціалістами. Я і спеціалісти бачать, який розвиток у неї дуже гарний пішов. І вона з гарячими очима йде сюди, прокинається і зразу в Мальву. Олена та інші матері впевнені, неабиякий внесок в розвиток їхніх дітей роблять викладачі та лікарі. Серед них і соціальна вихователька Олена. І виходить, і виходить. І це так тоді піднімаються руки, і ти розумієш, що ти комусь потрібен. І це правда виходить там через в когось місяць, два, три, знаєте, і через півроку виходить. Про закриття центру батьки дізналися з протоколу, який розміщений на сайті обласної ради, пункт 6.1, про ліквідацію комунального закладу «Мальва». Тоді ж дніпряни почали бити на сполох. Команда відкритого звернулася до владців за коментарем. Виникли питання з переселенням і переміщенням цих дітей. На президіумі я зняв це питання. І на сьогоднішній день заклад не закривається, фінансується в повному обсязі, і дітям надається необхідна допомога, реабілітаційна допомога в тому числі. Батьки ж цьому рішенню не натішаться. Кажуть, тепер відчувають полегшення та радість, а ще віру у краще майбутнє для своїх дітей. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».